9 березня тест показав дві полоски. І якраз перед цим, 8 березня, я отримала нагороду за врятоване життя. Напевно, ця нагорода більше малюкова, знаєте, тобто цього маленького українця, тому що він, напевно, від чогось мене врятував. Мені здається, вже пів України знає нашу історію. Ми надихали, напевно, весь батальйон. Коли привезли мене на позицію, там ми познайомилися з татом Льва. Нічого не планували, але його наполегливість настільки мене вразила, що людина йшла до своєї мети і наполегливо проявляла максимальні знаки уваги, знаходячись там, де взагалі немає електрики, немає, немає нічого, щоб, знаєте, створити якісь романтичні умови. Ми попали, будемо казати, в оточення і під обстріли, там, де у нас були загиблі, поранені. І ось, напевно, це була така точка відліку наших стосунків, коли ми зрозуміли, що життя воно тут і зараз. Майже всі, хто на війні створює стосунки, вони розуміють, наскільки вони інші. Тобто вона не йде на роботу, вона йде на смерть, на жаль. Юта, ответь Волгу. Я говорю, нічого нового. Ті ж самі звуки. Важко, напевно, був це неприємний запах від мишей, тому що вони всюди, і це такі токсикози і всі інші моменти. Ну і плюс гігієна, тому що душу немає, нічого немає, це ковшики, тазики. Я не йшла туди вагітнити, я йшла максимально зробити свою справу. Я здорова жінка, котра, тобто я зрозуміла, якщо були якісь загрози для малюка, звісно, я б там не знаходилась, але з ним було все добре. У 22-му році приблизно в ці дати отримали з чоловіком молодший сержант. І він народжується не в дату, котру поставили, а народжується в день сержанта. Я його набрала вже коли води відходили, і він примчався. Був в лікарні, встигнув побачити, порізати пуповину і потримати малюка. Написали комбату, що народився маленький сержант. Він каже, можливо, навіть і більше. Звання буде, коли підросте. Лев, такий це цар звірів, але він, напевно, десь для мене максимально герой, тому що переживши те, що він бачив зсередини, переживши всі ці емоції, котрі там були. Все добре, бачиш? Єва 12 років і Каміла 9 років. Тобто Каміла народилася в 14-му році, і тому на той момент я, напевно, і не пішла добровольцем, і взагалі не приймала участь саме активно в бойових діях. Ми поспілкувалися з їхнім татом про те, що він не йде воювати, тобто він залишається з дітьми і вивозить їх на захід України, а я проходжу такмет і їду. Після проходження такмеду, навчання, я поїхала одразу в зону бойових дій на нуль. Тобто, на той момент, не розуміючи, без проходження учебки, так званої, без розуміння, що таке зброя, як нею користуватись. Тобто, все це набувалося вже там. Привезли, знаєте, як дівчину таку, начебто, зовсім не бойову, тому що в мене був вигляд такої інстаграмної дівчини з манікюром. Я зробила собі, сподіваючись, що він витримає копання окопів, але, на жаль, на третій день вже манікюру не було. Тобто, і всі вже хлопці, дивлячись на мене, думали, що я там пробуду десь тиждень, максимум два, але, знаєте, наші українські жінки з іншим характером. Жінці на війні і взагалі в армії є свої стереотипи. Дуже важко, навіть якщо ти фахівець, якщо ти вмієш, і навіть іноді краще деякі речі, тобі потрібно постійно це доказувати, постійно доводити, що ти можеш на рівні, а може іноді і краще, але тебе не сприймають, тому що ти жінка і все. І чого ти сюди приперлась, іди додому, виховуй дітей. Лев теж, ти бачиш? Там теж оченятка, як в тебе, Ми вже їздили
до тата, тому що не відпускають. Ми вже були на фронті вже при народженні, їм було 1,5-2 місяці. І він побачився вже зі своїми побратимами, котрі тицяли у живіт. Для мене це було, по-перше, щоб тата його потримав, да, і поспілкувався хоч день один, хоч два. І, по-друге, якось вдохновити хлопців про те, що життя продовжується і їм є за що боротися. Тобто є ось такі малюки, котрі народжуються в Україні, котрим ця Україна потрібна як нікому.